Вітаю вас, це «Стоп-кадр» – телевізійний проєкт, в якому відомі знамениті люди продемонструють найбільші яскраві фрагменти свого особистого і професійного життя за допомогою фотоальбомів. Наш гість сьогодні – поет Юрій Рябчинський. Незвичайно приємно мені сказати вам «Вітаю вас». Я теж вас вітаю. І всіх, хто нас дивиться. Ви не частий гість на телебаченні останнім часом. А я можу запитати, чи ви втратили інтерес до телебачення? Чи, може, сучасне телебачення не дуже вам? І справа в тому, що ті передачі, які безпосередньо стосуються моєї роботи, тобто театр або в основному естрада, багато конкурсів на різних каналах. Але практика така, що більшість людей, які в журі запрошують, завжди це люди з Росії. Наче ми і досі в якомусь іншому форматі існуємо. Я не проти того, що приїжджають дійсно спеціалісти гарні з Росії, але чомусь такого ж формату передачі, які робить Росія, чомусь наших там немає. Тому для мене це дуже дивно. Я думаю, що в цьому плані телебачення переді мною, як кажуть, трішечки заборгувало. Це правда, це правда. Ми сьогодні пригадаємо найбільш яскраві фрагменти, тим більше, що не кожен насправді сучасний герой може, скажімо так, викласти такі світлини на свій офіційний сайт. До речі, ви сам ведете сайт, чи хтось вам допомагає? Ні, у мене старший онук Микита. Цей знімок, я хотіла би з нього розпочати. Що це? Це? Хто це? Це Ігор Дмитрович Поклад, молодий, так. З акордеоном. Ага. З яким ви співпрацювали? Це мій перший композитор і мій друг. І я думаю, що з тих 50 композиторів, які... Так. Були в моїй біографії, він найкращий. Найкращий? Геніальний композитор, з яким я написав пісні, які з часом стали вважатися народними. «Дикі гуси», «Чаріна скрипка». Але насправді була ще одна історія в вашій біографії, яку ви, дізналася з вашого сайту, але тепер я можу сказати, що ось ця людина особливе місце зіграла в вашій біографії. Ну, принаймні... А хто це? Цікаво. Ну, це людина на ім'я Крафт, каже вам щось. А, я ніколи не бачив його фотографії. Отак він виглядає. Так, да. А, красивий. Так? Да? Зіграв роль в вашій біографії? Звичайно, звичайно. Так. Отак він виглядає. Що сказав вам Крафт? По-перше, умовно кажучи. По-перше, це треба людям пояснити, хто такий був Крафт, так. Розповісти. Крафт був... астрологом. Не тільки астролог. Він виступав в Німеччині і в Європі сеансами, подібними до того, що ми бачили сеанси Вольфа Місінга. А крім того, він вважався найкращим астрологом в Європі, причому професійним астрологом. Це професія, як і математика. Крафт робив всі астрологічні прогнози на майбутнє для Адольфа. І, звичайно, ця людина, дуже красива людина, я дивлюся, була для найближчого оточення Гітлера, вона була ворогом номер один, тому що жодного рішення Гітлер не приймав без того, щоб порадитися з ним. Тобто всі ці, які навколо були на букву Г, всі Гес, Герен, Геббельс, вони всі могли щось радити Гітлеру, якось бути агентами впливу, але знали, що це все нічого, тому що потім... Не варто нічого. Не варто нічого. І крах Гітлера він також. І тому вони його ненавиділи і чекали того моменту, коли вони могли його знищити. І коли Крафт напророчив Гітлеру... Крах біля Волги. Що треба йти або на південь, або на північ, і не йти до Волги, бо там його чекає... Крах, да? Бачите, навіть Рима така, крах, крафт. От, тут же було підкинуте, такі ж методи були, як і НКВД у них, підкинуті документи, що крафт працює на англійську розвідку, і крафт знищили. Але крафт зробив
астрологічні ці свої, як Нострадамус наперед, до 2013 року розписав. От. І коли наші війська прийшли до Берліну, то одна з викладачок мого університету, вона тоді була в армії, очолювала військових цих перекладачів, от. Вона в цьому бункері, коли вона побувала, то багато було якихось речей, які викидалися, тому що це не документи. І вона підібрала якраз... Пророцтва. Да, вони, нашим людям з КДБ, вони були не цікаві. А вона взяла з собою. От коли я вже був студентом, вона збирала нас, студентів, які вчилися на філологічному факультеті, і там за отак чаєм, кавою, от так кожного питала дату народження. От, і потім, от, і, а я в це не зовсім хіромантію, астрологія для мене це була, табу? Якісь, да. Ні, не табу, а для мене, я вважав, що це все обман, це все казковість якась така, що я вже доросла людина. От, і дуже сміявся, коли вона прочитала оце мою астрологічну, карту, яку що хлопець, який народиться в травні 22-45 року, все свідоме життя, перша фраза була, все своє свідоме життя буде займатися музикою. Я страшенно сміявся, тому що я писав вірші, я вже друкувався з шкільних років. От, своє майбутнє я пов'язував, або це література, або це театр. До музики я не мав ніякого відношення. Буквально я посміявся, а через тиждень на Хрещатику 26 на телебаченні мене познайомили. От. Бачите? Він був більш худий навіть, ніж я, з Ігорем Покладом. Він тоді очолював, тільки заснував ансамбль «Мрія», який був дуже відомий в Радянському Союзі. Отак ми познайомилися з Ігорем. І я став причетний, я зробив крок до музики. До музики, і, та, а да. І який це був рік? Коли це, власне, ні, а це коли в якому році це було? Ні, коли ви лауреатом фестивалю «Пісня року» стали. Ні, ну це вже... Ну стали ж такі. Ні, це я багато, я 15 разів ставав. 15 разів? Да. Скажіть, ну, ваші батьки яку роль зіграли, як думаєте, у вашому житті? Ну, звичайно, дуже велику роль зіграли. По-перше, мама мене навчила, щоб я весь час не просив, щоб вона мені читала. Я дуже любив слухати, як вона читає, але в неї було багато роботи всякої, всілякої. От, вона 5 років мене навчила читати. От, тому для мене книжка – це просто я з книжкою спав, їв, ходив. А батько, з батьком ми завжди ходили в бібліотеку, він взагалі був ходяча така енциклопедія, він мав 3 вищі освіти, він закінчив сільськогосподарську академію, закінчив математичний факультет університету, і після війни на милицях прийшов з війни, щоб мати сидячу роботу, він ще фінансовий інститут закінчив. Він дуже багато знав, він ходяча був. А крім того, у нього була така пам'ять, що він, якщо запам'ятовував якісь там правила математики чи з мови, він на все життя, я навіть дивувався, що він пам'ятає. От. Але ані батько, ані мати теж не хотіли. Вони взагалі не бачили мене в ролі поета чи драматурга. А велися ці розмови в родині? Яким би вони хотіли? Ну, звичайно, ну, батько, він не відбувся як біолог, тому що він був генетиком, біологом, а почалися гоніння перед війною на генетиків. От. То він обрав, потім пішов. То він хотів, щоб я біологією займався. Ну, мама була військовий лікар, вона до цього мене. Вона хотіла, щоб я був математиком. У мене були математичні здібності. Але ви чудову спортивну кар'єру могли зробити? Ну, я коли закінчував школу, то в мене були такі 3 дороги, які міг я обрати. Я міг піти в інститут фізкультури, тому що я був чемпіоном України серед школярів з стрибків з жердиною. От. Театральна справа, тому що я весь час, з дитинства я виступав. От як я став малим, як я
вивчив там Руслана Людмила на пам'ять цю поему. От, чи там Шевченка якусь теж велику поему, то мене ставили так на якийсь стільчик, і я читав це все. От, потім в школі виступав, я без театру, скажіть, себе просто не бачив. Або літературою. Ще в свій час я малював, але зрозумів, що чимось я можу займатися краще, ніж малювати. А взагалі от три дороги були. І я спитав у людини, яка була наставником моїм тоді, Олеся Танюка, як ти вважаєш, куди мені обрати дорогу. От, тому що я хотів в театральний інститут поступати. А він сказав, що краще писати п'єси і бути драматургом, от, і взагалі, сказати, літературною практикою займати, ніж бути актором. Угу. Тим більше він добре знав, яке жебрацьке життя, які копійки отримуються актори, на якому. Тому я обрав літературну. Але це, мені здається, дорогу. Ця фотографія, вона навіть більше, ніж просто фотографія, тому що ви тут наодинці з батьком. Да. І зрештою ви залишилися сам на сам, коли не стала мамою. Так, да, мама, справа в тому, що моя мама в 41-му році під Харковом, вона військовий лікар була, вона пройшла і Халхін-Гол, і до того, і фінську війну. І в 41-му році вона врятувала батька, тому що був харківський котел, там, де мали нас, ну, так само, як потім під Сталінградом ми оточили німців, так само, скажімо, під Харковом було це велике. І мама з своїм медсамбатом, вона виходила, щоб не замкнулося то коло. От, і на полі там лежали, тут літали багато німецьких літаків, скидували бомби. Лежало багато вбитих, поранених. Але треба було вийти, щоб самому не бути в полоні. І раптом вона зупинила, сказала, зупиніться. І мого батька, який лежав під вбитим конем, поранений, от, вона забрала. І разом, і потім вона йому почалася гангрена. Вона його залишила, ну, сказати, вона врятувала, тому що, сказати, він, але він вже був без ноги. От, але в 44-му році вона приїхала за поповненням, інститути були в Ташкенті і в Алматі. Вона приїхала в Алмату, і вони в офіцерській столовій зустрілися в 44-му році, да. От. І от так вони там в Алматі мене започаткували. Я вже приїхав в животі, в чреві мами до Києва вже пізніше. А мама була старша за батька на 8 років. От. І вона мене народила, їй було 42 роки. Мені було 19 років, коли я залишився без мами, на жаль. Ну і як подальша ваша доля склалася? Стосунки з батьком? Тому що... Ну, тут складно казати, тому що, з моєї точки зору, на жаль, ну, батькові потрібна була дружина, тому що, як інвалід, він не міг себе нормально обслуговувати. От. І, крім того, він ще був молодий. Але, на жаль, для мене мачуха була... я звик до жінки з таким складом і розуму, і душевності, яка була у мами, це була інша зовсім людина, і в мене не склалося з нею відносини. Не з батьком, а з нею. Це дуже рідко буває, коли людина зустрічає таку жінку, як моя мама, чи таку жінку, як я зустрів, з якою я вже більше 40 років разом. Ну, ви самі знаєте вартість. Та, що, ну, і тим більше... Що дружини, які, жінки, які можуть стати справжньому, так сказати, у яких закладено від природи бути дружиною, талановитою дружиною, це, ну, 100-10. 90 жінок – це брак. Ну, ви скажіть, ви своєму сину ви радили, як не помилитися? Ні. Так. Я ніколи взагалі... Це тому він двічі був одружений? Я ніколи взагалі жодній людині не даю поради, хоча в мене є пісня, що маю три поради, да? Але так. Жодної поради, що стосується сімейного та, життя, я думаю, що не треба робити, тому що кожна людина має робити свої помилки. Та
Так, да. Ну що, ми продовжимо. От, прокоментуйте нам ось ці фотографії. Оце фотографія, коли я закінчив 10 клас. Так. Да, це тоді модний був кок, такий оце, такий так, американський. Є що фільм «Стиляги», ви дивилися? Стиляги, так, так, так. Брілліном. Ну, мені брілліном не треба, було б дуже густе, бруде волосся. Від мами, там да, спадок вам да, дісталося. Да. Так, а оце фотографії тут ви менше трішки? Ну, це я в дитячому садку. Угу. Це мама мене боялася, що я там тоді цинга була, що то вона кожен день рибим жиром. Тому така була пика у мене. Але тут така деталь, яка кажучи, якщо подивитися дитячі фотографії, то можна зрозуміти, ким буде ця людина. Оцей бант на шиї. Так. Мені здається, що більшість поетів, змальованих в художній літературі, виглядало саме от. Я став дорослим, ніколи так вуха не стирчало. Да. Так, ну це що за світлина? А це в армії, це коли ми закінчили Ігор поклад консерваторії, а я університет, нас забрали служити в ансамблі внутрішніх військ в Києві тут. І оце я служив, це я на вулиці собачку знайшов. Да. З нею спілкувався. Ви почали друкуватися? Я в шкільні роки шкільні почав. Роки. Да. Це дуже в республіканській пресі, а вже в студентські роки я вже в Москві, в журналі «Юність» і в журналі «Молода гвардія» друкувався. Я дуже рано почав. Це дуже авторитетні видання на той час. На той день. Да. А тут було це «Київський комсомолець», потім газета називалася, потім «Молода гвардія». Але це ж вам... «Каза». Ага. Ну вам було лише 19 знання. Років. Коли ви вперше почали друкувати? Вже я маю на увазі «Молоду гвардію» «Юність», так? Ну, так. Да, да. Ну, мені здається, це... А ж... так я почав з 9 класу. 9 класу. Ну, десь з 16 років. Коли такі відомі в Радянському Союзі видання беруть твої твори, то, а тобі лише 19. Це вартує того, щоб замислитися, як себе поводити, ця слава рання, це заважало вам? Мене друг не давав великої слави. Так. Не всі читали, і це якось так непомітно. А перша слава до мене прийшла, коли мої вірші почав читати В'ячеслав Сомов. То була епоха в той час, коли великі зали були завжди заповнені вщерть. Літературні вечори, да, були, творчі, ну, вечори. Коли читав, так. Журавльов читав поезію, Шура Лєснікова, Гончаров Андрій. Але найбільш, так сказати, астролером був В'ячеслав Сомов. Він читав зарубіжну поезію. І от він першу програму, які Хикмета він читав, Неруду, Незвала, Тувіма, Неруду, Гарсіа Лорку, ну, дуже цікаво. І завжди філармонія була ще забита. Але першу він програму вирішив робити, вона називалася «Жінка і поезія». І оце вперше побачити. Він взяв декілька моїх віршів, але на афіші я був Цвітаєва, Пастернак, Сільвінський, Кірсанов і моє прізвище. Оце для мене. І крім того, він же їздив по всьому Союзу. І тому моє ім'я вже стало відоме багатьом людям, які до нього ж приходили ті люди, які цікавилися поезією. Знаєш? Тому це вже була перша слава. Да. Знавці, справжні знавці. Ну, знавці, поезії, ну, так. Ну, це таке програмне фото. Я можу сказати, що це вже здійснення прогнозу, ну, крафтом дій. Це вже інша епоха. Так. Тут ми бачимо, це зовсім молода Тамара Гроцетелі. Це Тамара Гроцетелі, Малінін, Гена Татарченко. Я це ми в студії записуємо рок-оперу «Біла ворона» про Жанну Д'Арк. Роль Жанни Д'Арк виконала, заспівала Тамара. Роль і жениха, значить, нареченого. Саша Малінін, ще там брав участь Коля Караченцев, Тая Павалій. Ну, багато. Фірма «Мелодія» випустила. Да, фірма «Мелодія» дві платівки. Двох платівок, да, був. Да. Я пам'ятаю. Ваша мама родом з Донбасу. З Донбасу, з Дебальцево, да. То, я думаю, путі Господні не сповідімі, тому зустріч з Іосифом Давидовичем, це також, мені здається, щось... Ну, я коли зустрівся з Кобзоном, я багато років, ми з 70-го року, скажімо, почали дружити. Так. Я його вважав Дніпропетровським взагалі. Так, так. Я ж не знав його біографії, тому що в нього
Післявоєнні роки всі пройшли в Дніпропетровську. Ви тривалий час працювали з зірками естради. І я... Ну, я і зараз. Ви зараз працюєте, але це були такі часи, коли ви дуже довго і натхненно працювали з ними. І це означало, що задля того, щоб зекономити оцей час перельотів, переїздів, ви могли залишитися? Була така спокуса в Москві? Після 77-го року я отримав державну премію з драматургії. От, і Москва мені запропонувала роботу, ну, не Москва, а люди, які керували культурою в Москві. Тому що я, мене вистави йшли в театр оперети, я зробив ще мюзикл, йшов п'єса моя в театрі юного глядача московському. І багато, скажімо, було пропозицій. От, і вони запропонували, щоб я залишився в Москві. Мені дали, зразу дали квартиру на Таганці велику, навіть на сьогоднішній день, 120 метрів. От, і, але мені треба було для того, щоб мати прописку, скажімо, щоб мені могли дати житло, десь працювати, і мені запропонували піти завлітом в театр оперети московський. А оскільки мені гроші не потрібні були, великі акторські, то я сказав, що мені потрібен, як Булгакову в МХАТі, статус ще, крім завліта, замглавного режисера. А мені не дали, тому що я за це гроші не отримав, але для пафосу це мені було так потрібно. Да. Так що я 3 роки пропрацював в Москві. Так. От. А потім колосально, я навіть не уявляв, і в Москві мене і зараз, і тоді друзів і знайомих було більше, ніж в Києві. І співаків, і співачок, і театрів всі. Але за 3 роки я це не скучив. Це була страшенна ностальгія, така ностальгія, тому що я був з одним крилом в Москві. Друге крило – це все, що стосується України, української мови, культури. Там інше. Воно там немало. Воно нікому не потрібно було. І я вже дійшов до того, що мені будь-яку українську пісню я міг по радіо почути, там веселу навіть. А у мене вже катилися сльози. Так що я навіть, я тільки, наскільки я українець, я відчув за 3 роки в Москві, саме там, так? На чужині. Угу. Так. Хоча там умови були, я ніколи каміння не кинув, скажіть, в усіх. Угу. Росіян чи москвичів, як це часто роблять. Бо не тільки мені, дуже багатьом людям, яким було дуже важко тут, на Україні, Москва зробила дуже, скажіть, умови для того, щоб вони відбулися. І за це треба Москві сказати спасибо. Ну, я радше, я думаю, за радянських часів, мені здається, що зараз наших не дуже там чествують чи ні? Мені здається... Ні, це на рівні керівництва. А так, це балачки, це що завгодно. Ви подивіться список людей, які при владі в Росії. Дуже багато Росії. Наших, дуже багато наших. Там нормально відносяться до українців, які скажуть, ні. Що треба от вам для того, щоб написати, скажімо, при святу? Це може бути якесь щире захоплення якоюсь людиною? Це може бути дружба? От я підкладаю це фото. У мене не було дружби з Блохиним. Не було? Ні, я не можу сказати. Ми в дуже гарних стосунках. Перед ним, як перед футболістом, знімаю шляпу, але я дружив з іншими футболістами. Але він для мене, оскільки я за тяжких літ, як всі кияни, хлопці, любив футбол і ходив, скажімо, дивився. Він для мене був, скажімо, зірцем взагалі. Король? Радянського футболіста, звичайно. Він, да. Той час, те, що я бачив, це було тільки 2 короля. Це був до нього Стрільцов Едуард, якого знищили там в свій час, посадивши в тюрму. От. І, звичайно, але то був московський, це Торпедівс. А це наш, київський Динамець. Я знав Олега. Я ж займався легкою атлетикою, а його мама Катерина Адаменка, знана в свій час спринтерка, бігуня, вона тренувала. І Олег вже починав з неї з футболу, він вже
Я його бачив маленьким ще до того, як він прийшов в київський «Динамо», як легкоатлета, як хлопця, який дуже як стріла бігав. Ну, ви увічнили його футбольний геній. А потім мені запропонувало, у мене багато є пісень, які я б ніколи не написав, якби мені не запропонували це написати. Так. Так звані датські пісні, вони чомусь мені вдаються. А це дуже важко на замовлення працювати, чи ні? Ну, якщо, ну, з одного боку так, а з іншого більшість своїх речей знані художники, скажімо, в Італії писали на замовлення. Угу. Майже все на замовлення написав Чайковський. Це інша справа, що якщо це замовлення не відповідає твоїй душі, ти маєш відмовитись, тому що ти це не зробиш по-справжньому. А якщо вона ще звичайна... Я до того, як Блохіну, я до того була присвята, перша пісня присвячена комусь. У мене була присвячена Лобановському. Угу. «Рижий підсолнух» була пісня така. Так що він у мене не перший. А потім я, звичайно, коли звернувся до мене от Борис Воскресенський, угу, от, він тоді в спорткомітеті працював, а ми з ним займалися легкою атлетикою. Угу. І отак з подачі з'явився «Віват Король». Да, «Віват Король». В чиєму виконанні вам найбільше? А більше ніхто не виконує. Ну, «Віват Король» співала Тамара Гварцетель. І все. І все, більше ніхто? Ну, тільки оце я робив концерт по телебаченню Гени Татарченка торік. То я, мені цікаво було, щоб були ремейки. Так. То вперше «Віват Король» заспівала група «Аріело». Угу, угу. Оце все. Експеримент, ну, да, все? Ну, воно настільки точно написано для Тамари, що тут ніхто переплюнути, як кажуть, не зможе. Ілля Резник, який живе і працює в Москві. Друг, мій друг. Я зустрічалася з ним в Москві, і він надзвичайно в нього спогади. Я дружив, у мене так сталося життя, що в мене серед поетів, які працювали і працюють в моєму жанрі, у мене не було ніколи ворогів. Якось я влаштовуючи, сказати, або я не знав про це. Я з, от Ілюша не дружив, наприклад, з Михайлом Танічем, вони один до одного ставилися. А я з Мішою в дуже гарних стосунках був. Ну, з Ілюшею ближче мені, з кимось градус інший, да. В гарних стосунках я дружив з Ігорем Шафіраном. З Дербіньовим не дружив, тому що він ні з ким не дружив. Це вже є оцінка. Але завжди знімав капелюха, тому що перед його піснями, тому що він дуже талановитий поет. А з Ілюшею, да, ми так сталося, що ми. Мені здається, що є професії, друзі, яким не можна насправді навчити. І от поети саме такі люди, ну, мені здається. Але що... вчитися все рівно треба. Треба? Да. Якщо навіть від Бога тобі багато дано. Угу. Колись в літературному інституті дуже гарні слова сказав, я запам'ятав на все життя, Ніколай Ніколаєвич Асєєв. Так. Він першокурсникам, яких відібрали, а тоді конкурси колосальні були в літінститут, які в театральні, там з тисячок людей, тисячу людей, з них вибирали там 20-30. Да. Він сказав, от раз вас вже вибрали, ви стали студентами, це свідчить про те, що ви всі відрізняєтесь від тих, яких відкинули, тим, що ви, вони глина, пісок, а ви чорнозем. Але це нічого не це тільки те, що дала природа. Так. Ви до цього не маєте відношення. Це Бог і батьки дали. А далі дві дороги є. Кожен день брати плуга, сіяти, потім вибирати те каміння, яке є на тому полі. Потім чортополох чи там щось там виросте, це брати і. Чи дорогу там дивитися і казати, а у мене дар, земля, дар. Мені Бог дав, мені краще, ніж цей, скільки, нічого не робити. І потім пройде дощ. І коли пройде дощ, там, де людина працювала кожен день, там виросте пшениця, сходи, там сходи. Соняшник, геніальне слово, він сказав, а там, де це не зробили, там буде грязь. Це страшне слово, грязь.
хоча земля і там, одна і та. Тому я вважаю, що чомусь навчитися неможливо, але справжній поет має знати набагато більше, в 100 разів більше, ніж те, що потім йде в вірш. Досвід, тому що ви маєте досвід. Досвід – це інша річ, це ще й знання. Страждання, наскільки це необхідно? То більшість композиторів кажуть, та треба настрадатися, щоб тобі повірили. Оці страждання, наскільки це? Ну, взагалі, це якщо людина не страждає, вона справжнім поетом ніколи не стає. Так. З моєї точки зору. Угу. Гейне сказав дуже точно і влучно. Він сказав так, щоб не перекладати, він сказав, через весь мир, через весь земний шар проходить невидима трещина. І вона проходить через серце поета. Угу. От якщо це, так сказати, немає рани, як кажуть, не заживаючи, так сказати, рани, поет саме та людина, яка все, що на його, що оточує і що відбувається, сприймає зовсім інакше. Із, поетові повинні боліти його слова. Так само, як композитор справжньому, сказати, коли я чую там Бетховена чи музику, я розумію, як кожна нота боліла Бетховена чи там Баху. Але, Юрій Євгенійович, ви справляєте враження успішного поета. Звідки у вас тоді цей досвід? А це різні категорії. Так. Я взагалі від природи і оптиміст, і щаслива людина, тому що я щасливий, що мені Господь дозволив народитися. Угу. Я міг не народитися. Так, моя мама так могла, не дай Бог, там загинути на війні, чи батько загинути міг, так сказати, щоб мати індину. Мене б не було. Це вже я кожен день маю Господу казати спасибо. Так, тобто ваш келих завжди наполовину повний. Потім мені із тих уподобань, які в мене були, там малювання, спорт, це, угу, все-таки Господь дозволив вибрати те, в чому я відбувся. Угу. Те, що я роблю, мені дає колосальну силу, насолоду. А і за це мені ще й гроші платять. Ага. Ну, а роль, скажіть, а роль жінок от в вашій долі, як вважаєте? Це я взагалі бабій. Я жінолюб, да, звичайно. От. І вважаю, що є люди, які, для яких стимул, там, скажімо, спиртне, так, є люди, для яких стимул там наркотики, так, ну, може, там гроші для інших. Для, от. І все, що я робив і роблю, я робив завжди для жінки во множественному числі. Угу. От. Не для конкретної жінки, uh-huh, а для всіх жінок. Uh-huh. Тому що, мабуть, від того, що я страждав в дитинстві, від того, що у всіх молоді, красиві мами, а у мене мама, яку мене питають, як звуть твою бабусю, то я за неї багато, і, мабуть, її страждання, які відбулися в неї і на одній війні, і на другій війні, і на третій, мабуть, я вже з цим народився. Я відчуваю страждання жінки чи дівчинки не як свої, тому що у мене дуже мало чогось від жінки, але як своє духовне. Угу. От, чуже воно, але воно мене вражає більше. Ну я, наприклад, ну це і це нормально, я вважаю. Це значить, я справжній чоловік. Я розумію, візьміть фільм «А зорі зі стихії». Угу. Да? І візьміть в ту ж ситуацію, які там дівчата опинилися, поставте, що це не жінки, а це хлопці. Уже ж не буде такого градусу накалу, накалу і болі від того, що хтось гине чи там страждає. Тобто все, що в природі пов'язано з жінкою, воно мене і надихає, і дає стимули. В шкільні роки я був закоханий, у мене висів портрет на стіні в 9-10 класі. Я був після фільму «Фанфан Тюльпан»
закоханий в Джину Лобриджі. Так. У мене з польського, я читав, отримав польські всякі щотижневики, і спортивні, і культурні, там, культура і житчі, там, і всі інші, спорт для вшистських. І велика фотографія така була, сказати, в купальному костюмі Джину Лобриджі з великим бюстом. З формами, так. Да. От, це моя так, от така перша була любов. Це багато років вона приїхала з фотоальбомом в кінці 80-х в Дом кіно. От, і я з нею познайомився, я підійшов до неї, там перекладач чи перекладачка були. І я їй зізнався, що вона моя перша от така кіношна муза, любов. Муза. Да. Вона з хорошим почуттям гумора, вона сказала, а вона ніколи, у неї не було дітей, вона ніколи не була заміжньою. Вона каже, тепер я розумію, чому я ніколи не вийшла заміж. Да. Тому що я відчувала, що ті, які мені освічуються в коханні, вони не варті того кохання, яке десь, а я сам за океаном, знаю. Десь вона, за океаном. Да. Софі Лорен. Так. Ну така от класична краса вам подобалась завжди. Тому ні, я... ну на різну, ну чого. Як ваша дружина ставилась до того? Нормально, що... вона, треба віддати їй належне, що вона дуже рано зрозуміла, за кого вона вийшла заміж. От, ну що, ну вона ж, якби вона вийшла заміж там за математика, за фізику, вона розуміє, що, скажімо, ну як? Якщо в мене немає натхнення, от, якщо я не захоплююсь жіночою красою, то в мене не буде вірша. Якщо в мене не буде вірша, значить я не поет. Якщо не поет, я не щаслива людина. На що її такий? Такий да, чоловік. Да. Ну, скажіть, от тому я, тут є в мене ще одна ілюстрація. Да. Ну, це Ніна Матвієнко, так? Ну, це чудово. Так? Ніна Матвієнко моя теж. Тож, улюблена співачка. Мені здається, чиста душа теж України. Да. Милістю Божої, так? Да, голос да, такий. Да. Оця фотографія – це завжди ризик, тому що коли ти поет, коли ти творча особистість, і коли ти своїм словом, ніби як зброєю, можеш впливати на людей, ти можеш зацікавити владу, або влада може цікавитися тобою. Да. Не пропонувала вам зробити кар'єру, скажімо, як Кобзону, стати депутатом? Ну, Міністерство культури очолити? Як... Звичайно, спокуса була, але я не спокушався. Кажуть, мені запропонував Леонід Данилович, в 97-му році мені запропонували стати радником його з культури. І мені настільки хотілося, в той час я жив, як і багато українців, новою Україною, хотілося якийсь там внесок зробити. Я ніколи кар'єри не робив, от, і в мене, так сказати, не було і потягу до цього, тому що я розумів, що як тільки не можна водночас займатися творчістю і бути вільні в цій творчості, і в той же час, але щоб не вигадувати, коли ти пишеш про владу, не ідеалізувати. Не тільки лізу, щоб точно, поезія і драматургія – це точність, то треба в цих коридорах не просто ходити, а побувати всі, як кажуть, шкірі, сказати, як писав Висоцький, говорить, а ви були в міліцейській шкурі, да? Да? От, щоб зрозуміти міліціонера, треба міліціонера трохи побути. Да? От. Тому це був для мене цікавий і дуже важливий період, крім Леоніда Даниловича, дуже цікаві люди тоді були в адміністрації президента. Я думаю, це була найкраща адміністрація. Ну, політична еліта, еліта. І Разумков, да, і Горбулін, так. Да, і Яцуба, і Пустовойтенко. Ну, всі особистості були, сказать. Ну, і взагалі, сказать, я Рудий. Знову ж таки, знову да, ж таки. Леонід Данилович теж з Рудих. Нас небагато родих, то ми, так сказать, якось стягнемося один до одного. Але все ж таки, ви історію літератури, ви війшли саме як такий поет, більше романтик, аніж поет, який вихваляє, прославляє владу. Ні, я взагалі ніколи не прославляв владу. Навпаки, я з владою в мене почалися стосунки в студентські роки такі, що я міг мати таку ж долю, як і Стус, тому що я... Коли при владі був Хрущов студентом, я написав вірш, який в списках був, за тиждень вже знала вся країна, ходили. Потім, сказати, на мене наклали лапу, сказати, мене вже виключили з комсомолу, мали виключити з університету, але мене врятував Брежнєв, тому що він зняв Хрущова. От, це як ми зараз, осінь була, от, а це було
Пісня я 2 роки підряд їздив на Целину, коли студентом був. Ну, там великі гроші ми заробляли, це цікаво була, романтика така. І от коли я останній раз був, за що, першу медаль я отримав за ці, за освоєння целінних залежних землі. І потім я приїхав в Київ, а я такий врожай бачив на Казахстані, якого ніколи на Україні не бачив. А потім я приїхав в Київ, а в Києві вже хліб з горохом їли. І от тоді я написав пісню «Скоморохова, царі горохи». Я до армії писав тільки російською мовою. Це я в армії почав писати і українською. Жил да был, ох, царь горох. Он заставил их есть горох всех. Еле-еле говорили, ох, чтоб он сдох, царь горох. Да гороха был царь, царь-косарь. Он косил, что было сил. Ох, и многих он скосил. Но пришел царь горох, ох. Он сказал, царь-косарь, плох. Опирался он на плаху. Косаря пошлем к Аллаху. И не стало больше плах, ох, ах. Не получили палачі золотые калачі, ну і так далі. Крамола неабияка. Крамола, звісно, ну як же. Причому це подвійно. Та. При Хрущові в підпіллі були, скажіть, оточували багато сталіністів. Тут було, скажіть, і про Сталіна сказано. І що, проти ваших, да, і проти, да, наших. Як косаря. І ще про Хрущова, про першу людину. Да. Але раптом, скажіть, все. От. Тому я... Сьогодні не ризикуєте з владою бути на короткій нозі? Влада – це ж, в принципі, це ж не з космосу люди. Це, те, це різні люди. Угу. Це різні люди. Владу маю вибирати спеціаліст, з моєї точки зору. Люди обізнані в політиці, які розуміють набагато більше, ніж більшістю. Ми завжди ризикуємо, більшість, скоріше, помиляється, ніж вірний вибір зробить. Угу. Тому я вважаю, що наша історія зразу пішла не тим шляхом, українська. Український народ помилився, коли не вибрав першим президентом В'ячеслава Чорновола. У нас була подібна країна і історія до Чехії, до Словакії, до Польщі. Я в нормальних стосунках з Кравчуком, от. Але для історії України, краще було б, хід в історії був однозначний. На чим працюєте сьогодні? Чи є вас, скажімо, я знаю дуже велику кількість поетів, ну, скажімо, невелику кількість, не буду так казати, але є поети, які кажуть, що я маю працювати щодня 20 рядків, наприклад. У вас є така норма? Кожен день. Пишеться, не пишеться, кожен день працювати. О. І це стало просто звичкою. Якщо в мене, скажімо, щось відволікає, то я вночі працюю, якщо я вдень не можу працювати. Угу. Я все рівно свої 6 годин, як мінімум 6 годин, да, звичайно, кожен день. Я можу запитати, от ви людина, яка, власне, неперевершений оптиміст, тому що ваш келих завжди наполовину повний. Ви людина, яка надзвичайно любить людей і світ. В якому духовному стані і душевному ви зараз перебуваєте, ви можете поетичними рядками зараз змалювати те, як ви відчуваєте себе і світ сьогодні? Ну, от я можу прочитати з останніх, і буде все зрозуміло. Коли місяць, чаклун, чародійник, мед янтарний на землю пролє, ти приходиш в мої сновидіння, я приходжу в безсоння твоє. І кажу тобі, люба, кохана, час нічної п'янкої роси, зав'яжи мені очі туманом неземної своєї краси. Зав'яжи мені очі вологі неземною красою, щоб я більш не бачив на світі нікого, окрім тебе, кохана моя. А коли ранок сяйвом прозорим доторкнеться до наших облич, не виймай з очей моїх зорі, залиши в них навіки цю ніч. І хай кажуть, любов то омана, все одно в час п'янкої роси зав'яжи мені очі туманом неземної своєї краси. Це означає, пане поет, що ви перебуваєте в чудовій поетичній формі. Да. Юрій Рибчинський на гість сьогодні. Ми зустрінемось на цьому ж каналі у цій же порі наступного тижня. На все добре.